Вітаю глядачі телеканалу ЮА Вінниця. В ефірі новини у студії Аліна Бабій. У Вінниці пройшов риболовний фестиваль. Участь у ньому взяли 40 рибалок із різних областей. Тривали змагання 2 тури. Переможця визначали за кількістю пійманих щук. Організатор риболовного турніру «Hungry Pie» Денис Добровольський дає сигнал старту для учасників. Їх на озері Цукерня, що у селі Якушинці, зібралося 40 осіб. Учасниками є абсолютно різні люди – і спортсмени, і просто аматори. Люди з різних регіонів – це Київ, Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківська область, Умань, Кіровоградська область, Вінницька область. Киянин Олег Біломогій рибною ловлею займається рік. Це для нього четвертий фестиваль. Дуже багато людей, вони, так зветься, вони давлять рибу, колять. Тому вона багато поколола, вона пішла. Так, для цього озера середній результат. З дитинства з вудкою у руках Олександр Ремишівський. Він майстер спорту міжнародного класу. Окрім вміння та хорошого спорядження, каже, у цій справі не обійтися без забобонів. Взагалі, щоб ніхто не побажав там удачної рибалки, це взагалі, це вже все, ми вже складаємося, нікуди не йдемо. Універсального способу піймати щуку немає, розповідає киянин Віктор Абдалов. Я думаю, що закидати і крутити. І підсікати. А як правильно ловити, тут у кожного своя правда. Тому кожен вибирає свою манеру ловлі, і риба ловиться і в одних, і в других, і в третіх, і в п'ятих. Складається турнір з 2 турів, кожен з яких має 4 періоди. Жодна риба не постраждала, кажуть рибалки, бо увесь улов випускають у водойму. Натомість отримують картку. Переможця визначають за кількістю пійманих щук. Для себе ж визначають, хто спіймав найбільшу. На даний момент 51 сантиметр, перед цим було 50. Тут важливий кожен міліметр. Переможці отримують призи від спонсорів та грошові. Учасники оплачують зноси, і з цього фонду визначається призовий фонд, а також організаційні питання, там грамоти, медалі, кубки, харчування. Внесок розміру 500 гривень. Олена Карбівська, Ігор Самчук. Новини ЮА Вінниця. У Вінниці завершився Music Camp International. Участь у вокально-інструментальному таборі взяли понад 100 вінницьких школярів. За 5 днів учасники навчилися грати на музичних інструментах, а також вивчили українські та світові хіти. На сцені Вінницького державного педагогічного університету діти продемонстрували батькам та вчителям результати перебування у таборі. Віолончелі, скрипки, гітари, сопілки та духові в унісон звучать у актовій залі Вінницького педуніверситету. Тут під супровід оркестру «Аркада» учасники міжнародного музичного табору «Music Camp International» демонструють, чого навчилися за 5 днів. Наша філософія відрізняється від решти. Ми не питаємо, чи ця дитина талановита, музично обдарована. Ми абсолютно повністю переконані, що кожна дитина музично обдарована. І замість того, щоб намагатися визначитися, чи є в дитини цей талант, ми хочемо надихнути її відкрити те, що в неї всередині. Більшість учасників вперше взяли до рук музичні інструменти. Однак є й ті, котрі штурмують Music Camp кілька років поспіль. За всі рази, які була, вчилася грати майже на всіх, і це було дуже цікаво. Я отримала досвід, і також ми вчимо пісні на різних мовах, і це теж класно і дуже корисно для розвитку також. Ми відкрили можливості нашого голосу, які ми раніше не знали, і навчилися грати на нових інструментах. Наприклад, у мене вийшло так, що я попала на 2 нових інструменти – це флейта та скрипка, і було круто себе спробувати у ролі музиканта. Спочатку діти грали окремі спрощені твори, а потім складали увесь оркестр. За 5 днів вони вивчили 6 пісень різними мовами. Новий твір для нас, новий твір для дітей, і тому було трошки якби боязно так, що може ми цей твір не зробимо, може буде якось не так, як би ми хотіли, але дуже все чудово, зусиллями дітей все прекрасно все вийшло, я дуже задоволена. Учасники виступали для вузької аудиторії, а ті не шкодували овацій. Я як мама щаслива, що дитина про те, що мріяла в неї, мрія її здійснилась. В
все вдалося, вона навчилася чогось нового, і дитина всі ці 5 днів була в захваті. Учасником табору можна стати, сплативши 350 гривень. Для дітей-пільговиків участь безкоштовна. Третій рік поспіль організацію Music Camp бере на себе Подільська громада. Загальний бюджет табору цього року склав близько 150 тисяч гривень. Виходить, три основних джерела фінансування кемпу. Перший – це Вінницька міська рада, другий – це грант, і третій – це ті внески, які діти внесли на рахунок фонду. Music Camp International завершується молитвою за Україну, котру діти виконують двома мовами. Господи, ми знаємо, що ми молоді, але ми хочемо нести добро у цьому світі. Руслана Ткачук, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця. Сьогодні у Вінниці на стадіоні Центрального парку культури відпочинку стартував чемпіонат України з лакросу. На полі зустрілися команди з Вінниці, Рівного та Києва. Кожна збірна на поле виходила двічі. Переможця визначатимуть за підсумками всіх ігор. Руслана Ткачук розповість більше. 3 гри по годині кожна. У Вінниці провели чемпіонат із канадського лакросу. Вперше чемпіонат України взагалі проводиться. Ми розпочинаємо саме з Вінниці, тому що у нас є класна інфраструктура, у нас є класний стадіон, на якому можна грати в будь-яку погоду. У першій грі вінничани зустрілися на полі із столичною командою «Київські королі». Для вінничан сьогодні дебют. Грають за спрощеною програмою. Замість 10 на полі 6 гравців. Усі розуміють, що зібрати повноцінну команду 10 на 10, плюс ще заміни необхідні. Це загалом десь 22 людини треба, 24. Це досить складно, тому роблять такий формат 6 на 6. За результатами першої гри вінничани поступаються киянам із рахунком 13-5. З урахуванням того, що це їхній перший матч, вони реально показали хорошу гру. Є над чим працювати, так само, як і іншим командам, і команді Києва, зокрема, теж. Ну, нам насправді дуже сподобалось. І з розрахунку того, що декілька гравців вінницької команди, вони є членами збірної України по лакросу, і ми зараз теж придивляємося до інших гравців. Це для нас не програш, це тільки початок, так як ми займаємося 2 місяці, набір, це всі хлопці, ну, майже новачки. Такий рахунок нас мотивує надалі до перемоги, і надалі ми будемо викладатися зі всіх сил. Гравців на полі підтримують черлідерки – команда «Вінницькі вовчиці». У другому матчі зійшлися команди із Рівного та Києва. Остання гра відбулася між вінницькими вовками та рівненськими ірокезами. За кожну гру команда-переможець одержує по 1 балу. Усі вони сумуються в загальній серії чемпіонату по всій Україні, після чого і стане відомо, яка команда очолить турнірну таблицю. Наступний тур відбудеться в квітні у Рівному. Руслана Ткачук, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця. Україна переходить на літній час. Відбудеться це цієї ночі о 3-й годині. Українцям відтепер доведеться спати на 1 годину менше. Разом з нами на літній час перейдуть близько 70 країн. На сьогодні це вся інформація. Творча група каналу бажає вам вдалих вихідних та лише приємних новин. На все добре!